І екс-президент Чехії Мілош Земан заявив, що він тотально помилився стосовно Путіна, що стало його найбільшою невдачею. За його словами, російський диктатор зробив трагічну помилку, коли розпочав вторгнення в Україну. І це завдало колосальних збитків не тільки її, а й самій Росії. Земан також наголосив, що він завжди намагався відстоювати національні інтереси. Варто зазначити, що Земан був президентом Чехії з 2013 до 2023. Він виступав за розвиток співпраці з Москвою, а також висловлювався щодо скасування санкцій проти Росії, які наклали країни Заходу через анексію Криму.